Меня слышишь? Вова. Тихо. На відео харківський рятувальник, батька якого сьогодні вночі вбили росіяни. Обидва чоловіки працювали в одній пожежно-рятувальній частині та виїхали на ліквідацію наслідків влучання дрону в триповерхівку в Новобаварському районі. Момент удару другого шахеда по місцю роботи екстрених служб зафіксував один з поліцейських. Ложіть! У той самий час, коли рятувальники зазнали повторного удару безпілотниками, проходила операція з порятунку життя 67-річного чоловіка, якого завалило плитами перекриття на третьому поверсі. Безпосередньо приймали участь у рятуванні чоловіка. Незважаючи на такі трагічні наслідки для нашої родини рятувальників, безпосередньо надзвичайники змогли врятувати чоловіка з-під завалів і передали його бригаді екстреної медичної допомоги. Зруйновані повністю над квартирою перекриття, частково зруйновані конструкції третього поверху. Чоловік опинився під завалами, під плитою. Під час того, як рятувальники прибули до місця події, вони його чули. Вони знали, що під завалами є людина, і негайно почали вилучати його саме з-під плити. Йдемо. Вперед вище піднімайся. Голову смотри. Голову вище. Придержуй до рукою. Одну руку придержуй. Внаслідок повторного удару двоє рятувальників загинули на місці. Третій помер дорогою до лікарні. Також зазнали поранень рятувальник, поліцейський, медична сестра. Я, слава Богу, не пострадала, я от з тої сторони живу. А це я подруге допомагала, вона інвалід дитинства, у неї від удару злетіла батарея в кімнаті від удару, і вода потекла. Взрив сильний, перший, другий. Перший ще не такий, а другий взагалі дуже сильний, кровать підлетіла. Юрій тільки-но збирався відпочивати, коли пролунав перший вибух. Чоловік вибіг на вулицю. Я вийшов, посмотрел. Видел пожар, начался на третьем этаже на чердаке. Ну, повернулся домой. Ну и потом еще один удар был. Ну, у нас все окна повылетали. Межкомнатные двери тоже, у нас цветное стекло, вылетело все. Даже металлическая дверь входная, так дужка, замок идет, согнулась вот так вот. Такой удар был. Ще один російський безпілотник влучив у 14-поверхівку. Пошкоджені квартири на 5 поверхах – з 8 по 12. Загинула 68-річна жінка, що мешкала на 10 поверсі. Власниця квартири поверхом нижче, Наталя, розповідає родичам та знайомим страшні подробиці цієї ночі. Я сьогодні проснулась, плита на мені з Максимом. Я вся в крові, мені все, це по скорій, давай ми вас посмотримо. Я говорю, це не моя кров, це кров моєго мужа. Чоловіка шпиталізували, дочка не постраждала. Жінка згадує, як разом із сусідами шукали собаку. Вивела мужа і дитину на під'їзд, а сама пішла по тим руїнам шукати мішку. Кричала, там сусід у нас з 4-го етажа, молодець, він не побоявся, зайшов вже к нам в квартиру, вместе зі мною ходили, шукали мішку. Вот. В итоге мы вышли, пыталась документы найти, документы не нашла, потому что, ну, блин, неизвестно где. Все не на своих местах, все, ну, короче, там страшно. Вот. Нас соседи все поздравляют с днем рождения, потому что нету 10-го и нету 9-го. На 8-м все нормально, на 11-м все нормально, а мы сегодня родились. Загалом внаслідок нічної атаки на Харків було поранено 12 людей. На уламках одного з російських безпілотників слідчі знайшли надпис «Нагадування про нещодавний теракт у концертному залі в Підмосков'ї». За Крокус Сіті Холл. Щоб ви сказали на це, наскільки це адекватно? Ну, вони зовсім, скажімо, росіяни, вони неадекватні. Всім відомо, всьому світу, що
напад на себе взяв ІГІЛ. Вони, скажімо так, для того, щоб показати дуже гарну картинку в себе в країні, показати, як вони звільнюють нашу державу від нацистів. Вони, їхні, керівництво їхньої держави стверджують, що до теракту причетні спецслужби України. За даними Міненерго, на Харківщині через атаку дронами вночі пошкоджено обладнання енергооб'єкта. Сталося займання, яке було ліквідовано силами ДСНС. Обійшлося без постраждалих. Впродовж дня в місті та області діяли обмеження електропостачання та графіки погодинних, а також аварійних відключень.